Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Siemens». На оригінальній упаковці від компанії «Siemens» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, назва, в нашому випадку це огірок «Мірабел». Також вказана кількість насіння в упаковці та що насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначена партія, дата пакування та кінцевий строк використання, назва культури. Також зазначена кількість насіння в упаковці та що насіння оброблене цірамом і відповідає умовам ДСТУ. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.